Чим глибше прірва у душі, тим більше епатаж. Назовні від страху визнати себе частиною безодні. Я не встигаю прощавати, як суне чергова лавина абсурду масового сказу. Кому давнина, це новина, намарно слухати безладдя. Воно гучне і дратівливе гартується, отруйне кодло готується. Гібридна злива, одні бравують, інші ниють. Хтось мед з гранатою несе, вас заселяли на могили. Для нас життя понад усе, яку завісу треба мати, щоб не впускати в дім нелюдство. Хоча б позначити тавром осмислене дикунства. Гвалтують ці в хрестах і зірках злоякісна. Завжди голодне карати треба за життя, бо книга пам'яті –